Привіт! Ви на каналі Pilgrim79, і у нас сьогодні в руках чудовий мультітул Swish Touch з такими. Він малесенький, дуже малесенький. Зараз ми подивимося, як він, що він. Бачимо, що пласкогубці, такі невеличкі щіпчики. Да? Дуже цікавий, дуже от. Він, бачимо, як розкладається. Раз. Правда, трошки заїдає, так досить жорстко, але. Бачимо, да? Бачимо, що є різні зацепчики, які бачимо. Такий досить малесенький розмір і функціональність, і відчувається, що досить стальний такий, ну, сталь досить крепка. Такий як кліщ. Крім того, бачимо в ручках встроєні теж декілька по два девайси тут. І тут. Бачимо, що в одній ручці отака викруточка і тонесенька. І саме цікаво, що оця викруточка, бачимо такий проріз, яка ховається раз і сховалася. І сховалася. Дивимося далі. Точно такий самий принцип. Дві викруточки. Фігурна. І малесенька така. Протягом стосовно нігтя. І сховалася. Да? Саме цікаво, як вони гарно с... так згинається. Да? Трошечки його сильніше треба буде дожати. Ну, оце один єдиний недолік, але він просто треба його чуть-чуть від. Раз. Просто відігнути чуть-чуть, ледь-ледь. Одною рукою трошки важко це робити, двома краще. Дякую, що ви на каналі Pilgrim79. Ми сьогодні розглядали чудовий мультітул, мініатюрний мультітул Swish Touch. Це, мабуть, німецький Switzerland, чи швейцарський Switzerland. Дуже чудовий мультітульчик. Мабуть, що до нього ще мав би йти, можливо, невеличкий такий чехол. Ну, поки що чехла я не бачив. Дякую за увагу, що ви зі мною на каналі Pilgrim79.